Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Суд заборонив ліквідовувати «Еводу», але тимчасово. Нагадаю, що «Еводатрейд» – це дочірне підприємство комунального підприємства «Луцькводоканал», тобто належить також Луцької громаді. Воно займалося торгівлею електроенергії, але ось зараз у нього величезні проблеми. Його хотіли ліквідувати незаконно. І зараз цей процес притормозився. А чому? Тому що господарський суд Волинської області виніс ухвалу про забезпечення позову, якою заборонив проводити реєстраційні дії щодо ліквідації «Еводетрейд» комунального підприємства «Луцькводоканал». Із цією заявою звернувся заступник керівника Волинської обласної прокуратури. І в заяві зазначено, що Волинською прокуратурою впродовж 2022-2023 років до суду було направлено 7 позовних заяв на загальну суму 3 200 000 гривень. Ну і в цих заявах відповідачем є ДП «Еводатрейд». І зараз з цих заяв 3 перебувають на розгляді в суді. І загальна сума по них – це майже 2 мільйони гривень. Ну, до того ж, є справа «Еводи», програна державному «Укренерго», згідно з якою наше луцьке комунальне підприємство має сплатити порядка 16 мільйонів гривень. Ну, а оскільки «Евода» не має правонаступників, то ліквідація цього підприємства може нанести шкоду державі. Ну, і також скажу, що на думку прокурора, така ліквідація «Еводи» є незаконною, адже відбулася без погодження з Луцькою міською радою. Загалом на «Еводу» прилетіло ще декілька жирних позовів. Отож, прокуратура продовжує оскаржувати додаткові договори, якими зменшувалася кількість електроенергії, яку постачали різним споживачам. І вже в найближчий місяць в господарському суді Волинської області розглядатимуть такі справи. На 386 тисяч гривень справа стосовно постачання електроенергії в Волинській обласній психіатричній лікарні. 388 тисяч – це Коростенська міська рада Житомирської області. 1,4 мільйона гривень – це Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства. І, напевно, найбільший позов на 5 мільйонів гривень щодо постачання електроенергії комунальному підприємству «Луцьксвітло». Це те підприємство, яке вночі, ввечері освітлює наші дороги, шляхи, завідує ліхтарями і так далі. Отож, якщо ці позови теж будуть програні, то загальний, так би мовити, висяк, ну, тобто кредиторська заборгованість «Еводи», може складати порядка 25 мільйонів гривень. Ось вам такі міцні господарники і мегаефективне комунальне підприємство. Ну, нагадаю просто контекст, що раніше дуже хвалилися, що нарешті є прибуткове підприємство. Ну, зрозуміло, що воно прибуткове. Тому що якщо брати гроші і не постачати товар, будь-яке підприємство буде податкове. Будь-хто може так господарювати. Зараз все стає на свої місця. І прикро, що розплачуватися прийдеться нам з вами за таке невміле господарювання. Податківці почали перевіряти таксистів і вилучати особисті авто як знаряддя протиправної діяльності. Ну, зокрема, Державна податкова служба почала перевіряти сплату податків водіями таксі, що працюють без реєстрації і без використання реєстраторів розрахункових операцій. Ну, тобто це або так звані касові апарати, або це програмне забезпечення, яке можна встановити на телефоні і теж використовувати його як касовий апарат. І тут головне управління Державної податкової служби у Київській області повідомляло, що співробітниками відділу фактичних перевірок цього управління в Київській області спільно з співробітниками Нацполіції задокументували факт надання таких послуг і перевезення пасажирів і трактували це як заняття фізичною особою, яка не зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності, і складали відповідні
акти про порушення такої діяльності. Знову ж таки, вилучали транспортний засіб як знаряддя протиправної діяльності. У розумінні господарського кодексу діяльність таксистів – це цілком підприємницька діяльність. І при наданні послуг з перевезення пасажирів таксисти зобов'язані проводити розрахунки через касові апарати або надавати споживачам таких послуг розрахункові документи встановленої форми для того, щоб податківці не могли прикопатись. У перевезеннях пасажирів в режимі таксі, за даними Української таксомоторної асоціації, бере участь приблизно 220 тисяч осіб. Це приблизно 1% від економічно активного населення. Ну і переважна більшість з них працює неофіційно. Вони просто є фізичними особами, які не зареєстровані ФОПами. Нагадаю, що раніше Державна податкова служба почала активно перевіряти підприємців, які продають товари через соцмережі або там інші інтернет-платформи, такі як OLX. В Україні скасували мораторій на відключення світла та нарахування пені за борги. Кабмін скасував мораторій на відключення світла та нарахування пені за заборгованість за житлово-комунальні послуги. Виняток становить – це зона активних бойових дій. Кабмін скасував заборону на припинення житлово-комунальних послуг, на нарахування штрафів і стягнення пені, стягнення заборгованості за ЖКП для населення у разі несплати. При цьому мораторій і далі діятиме на територіях, на яких ведуться активні бойові дії. Крім того, на окупованих територіях забороняється нараховувати плату за житлово-комунальні послуги відтоді, як почалася війна, і аж поки війна не закінчиться, ну або не буде повністю деокуповано ці території. Голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг Андрій Герус в ефірі телемарафону заявляв, що причиною скасування цього мораторію є те, що матеріально забезпечені українці почали зловживати нормами і почали накопичувати борги за електроенергію, в той час як прості люди, там пенсіонери, ті, хто отримують субсидії, продовжують сумлінно сплачувати за житлово-комунальні послуги. За його словами, на відновлення енергооб'єктів після обстрілів потрібні гроші. Ну, тому уряд ухвалив саме таке рішення. Ну, і нагадаю, що нині тариф на електроенергію для населення складає 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. А Міненерго заявляло, що підвищувати тарифи на світло для населення поки що не планують. Вартість однокімнатних квартир в Україні сильно зросла за 2023 рік. На вторинному ринку найбільша ціна піднялася в таких регіонах. Це Чернігівська область – майже 50%, Кіровоградська – 42%, Черкаська – майже 40%, Івано-Франківська – на третину і Київ 30%. При цьому в Київській області ціна опустилася майже на 5%. А ось щодо оренди, то Волинська область серед лідерів по однокімнатних квартирах. Там вартість зросла майже на 90%. Ще на 3/4, тобто 75% зросла в Рівненській області і в Черкаській 65%. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!